Урочисто завершується фестиваль «Віртуози». Свій 75-літній ювілей на сцені концертом відсвяткує скрипаль-віртуоз український, однак з Америки Олег Криса. Це буде в суботу. Батько Олег Криса солюватиме, син Тарас диригуватиме симфонічним оркестром філармонії. Зазвичай твори Шумана, Моцарта, Сметана та Станковича. Євген Федорович спеціально приїхав з Києва послухати перше виконання свого 5-го скрипкового концерту, який написав у дарунок скрипалю. Дуже підійшло. Дуже мелодійний, дуже щедрий, дуже емоційний і дуже філософський. Просив, що якщо можна було старий Львів якось згадати. Ну, я попробував це в кінці, не знаю, наскільки в мене вийшло, тому що я у Львові був, коли він, я був молодий, і Львів молодий був, тоді я вчився тут. Ну, побачимо. Духовики, вони тарарар, в них 16-й, як трохи заскоро вони... Кардинальний темп такий. Ну, приблизно. 48, 44, да, 50. Приблизно, так. Да. Все залишить, як ти хочеш. Да. Да, як ти хочеш. Скрипаль замовив у композитора цей твір ще рік тому, однак це не перша посвята Крисі. Наприкінці 70-х, коли Скрипаль працював ще в Київській консерваторії, Станкович написав йому велику симфонію. Є скриті символи Львова, і ви то почуєте. Танго. Так. І зможе ще якісь такі карпатські мотиви чи ні? Може бути, але то більше філософський концерт, він називається... Питання без відповіді. Як в житті воно є. Чим більше питань, як ви знайдете відповідь, ще більше питань. Поки що твір – власність Скрипаля. Ну, це не писане правило, що рік – це моє ексклюзивне право. Але потім він належить всім. За своє життя Олег Криса досяг великих вершин. Він професор Київської, Московської консерваторії, Істманівської музичної школи у Рочестері. Судив чимало міжнародних конкурсів і навіть заснував свій. Тут, у Львові. Однак дивує нас. Мовляв, має ще до чого йти. Ви знаєте, я завжди порівнюю шлях артиста чи любого митця. Він приближається до якогось рівня. І потім як горизонт, він щораз далі і далі. Кінця краю тому нема. Багато ще маєте мрій. Багато. Покращити свою гру. Оксана Синишна, Віталій Дорож, Західнет новини.